Приключенцев, потому музыки на первый курс 11. Окей, serious. Всім привіт! Мене звати Настя і запрошую вас на свій перший влог на моєму YouTube каналі. Це дуже дивно казати вголос, але насправді я мріяла знімати і публікувати свої відео вже останні, може, пару років. Мій контент буде максимально приземленим, спокійним, бо це те, що я люблю дивитися найбільше. І те, що мені приносить таке от відчуття комфорту, як comfort movies, а в мене є comfort creators, яких я дуже люблю дивитися, і зазвичай їхній контент просто про повсякденне життя. І мені б хотілося, щоб моя рутина тут була цікавою, щоб хоч якось її показувати. І, на мою думку, наразі не вистачає трошки українських креаторів, особливо відеоконтенту, які просто створюю такий slow lifestyle контент. Трошки погуляла, відвела вас зі мною. І зараз я планую зробити чайок. І, напевно, хочу почати новий сезон Бріджертонів. Бо для сьогоднішнього дня він почався вчора. Привіт моїй подрузі Маші, з якою ми обоє дуже любимо Бріджертонів. Я ще не записувала відео, не увімкнувши кнопку запису. Але я розказувала в такому дуже домашньому, неромантичному образі про те, що цього тижня День Святого Валентина. Тому дуже цікаво, як він пройде, бо це вперше я буду його сама святкувати. Бо я в стосунках і до цього якось взагалі не звертала уваги на це свято, бо не хотіла підтримувати його вже початково такі комерційні, можливо, більше цілі. Але все ж підтекст є, що треба святкувати свою пару, так само святкувати дружбу, бо за день до цього Valentine's Day, і хотілося б якось відсвяткувати його теж із подругами, побачитися.
що закінчила працювати, як тільки що, пару годин тому, зробила собі чайок у такій гарній чашечці. Звичайно, собака гавкає, коли мені треба щось зняти. Окей. Що з такого з хайлайтів були на жіночому футболі. Неаполь Рим, Форца Рома. Але рахунок був рівний, але все одно дуже-дуже було цікаво дивитися. Такий трошки був шок від того, що через те, що це жіночий футбол, якби лише через те, я думаю, то квитки лише 5 євро. А раніше вони взагалі були безкоштовними, ці матчі. Це просто... А вони настільки круті, ці дівчата, і я прям так от роздивлялася їх всю гру. І емоції дуже великі, бо тут в Італії вони обожнюють футбол, дуже серйозно до нього ставляться, тому було цікаво це дивитися. Я вже в Римі. Поставила вас на таку цікаву локацію. Що сказати? Дуже гучно, дуже багато всього, але стараюся насолоджуватися своїм часом тут. Зараз планую сходити в Хуману, подивитися, що там цікавого. І так. Хотіла поділитися, чим я зараз трошки такою поп-калчер частиною влогу, бо мені цікаво про таке розповідати. Це те, про що я люблю навіть робити якісь референси у своїх, навіть не статтях, а просто в своїх навіть текстах. І зараз я читаю роман Loved One. Взагалі в мене була мета читати хоча б одну книжку на місяць цього року, але я вже з січня її провалила. Але в мене навіть хотіла похвалитися, є така штучка. Спробуйте вгадати, що це є. Хо-хо-хо. Це українці, я думаю, швидко. Це здогадаються, що це може бути. Але це ліхтарик на Kindle, щоб було зручніше читати в темряві. То така от прикольна штучка. Друге, чим хотіла поділитися, це те, що почала і не додивляюся серіал Love Story. Це новий серіал від FX, здається. І це серіал про стосунки і історію кохання Джона Кеннеді молодшого і Каролін Бесет, якщо я правильно, сподіваюся, кажу її прізвище. У мене завжди якісь приколи з прізвищами, взагалі з наголосами, тому також bear with me. Водночас і дуже такий айконік період в історії, особливо в історії моди. Незвичайно, я думаю, родина Кеннеді – це така як королівська родина, американська версія. Тож, в принципі, було непогано дивитися, прикольний каст, класно, що це нові обличчя, але мене просто, знову ж таки, на тему якихось таких от фільмів і раптових тригерів, бо мені здається, тут, знову ж таки, українці мене зрозуміють, що якось от буває різко, просто щось тебе тригерить, і ти вже не можеш. І навіть, можливо, це не дуже вартує таких емоцій або якоїсь навіть реакції через медіа, але особисто для тебе це, типу, все, стоп. І для мене був такий момент в цьому серіалі, вона працювала в Calvin Klein, і так вона
ну, це був початок її історії, ще до того, як вона познайомилася зі своїм чоловіком, і це те, що її якби дуже описувало все її життя, її естетику і розвиток її кар'єри. Тож, ну і просто в одному епізоді ні до чого взагалі це було. У неї була розмова, типу, телефонна, і це, якщо що, типу, спойлер, але це навіть не спойлер, бо цей момент ні до чого не веде. Але вона, типу, згадала Росію, і що там якась модель має приїхати з Росії, вона не може закрити шоу без візи, та-та-та-та-та. І, ну, щоб показати її процес роботи, whatever, російські моделі, окей. Це 90-ті, окей. Кому яка різниця? Але, знову ж таки, кому яка різниця, але зараз все одно навіть якісь згадки про них, про цю Україну-терориста, терористів, взагалі, ну, я вважаю, ні до чого. Це було ніяк не пов'язане надалі з сюжетом, тож я подумала, що окей, я не буду якось особисто для себе толерувати такі моменти, бо зараз це дуже така чутлива для мене тема. Чому я зараз взагалі в центрі? В принципі, завдяки йому. Зараз я трошки доксітерка до кінця цього тижня. І паралельно бачуся з друзями, поки знову в Італії, і займаюся своїми справами. Так, Бусінька. Ну все, йдемо. Далі буде знову спати, займатися важливішою справою кожного свого дня. Важке життя. Так, здається, хтось хоче спати. Це вже не знаю, яка моя спроба закінчити цей влог, але думаю завершити його чимось таким важливим, дуже важливим, бо сьогодні 24 лютого, 4 роки з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. І важкий, звичайно, день, тому, не знаю, символічно сьогодні зварила борщик. І дуже, до речі, непоганий, тому I'm proud. Але, звичайно, тут є, типу, такий як український магазинчик, або як Східної Європи там товари. І звідти ще додала заправку. Купила, типу, бурячну заправку. Зараз покажу. Ось так вона виглядає. Ось така заправка. Дуже непогано. Тож так, і не знаю, якось намагаюся себе зібрати, але це неможливо, як і для кожного українця сьогодні, та і чи не щодня. Дійсно, і не в кожного є можливість, як у мене, просто поїхати до близької людини і бути в безпеці, займатися іншими справами, бо січень був неймовірно напружений і важкий. Тому все разом якось не викликає багато оптимізму або надії. Тому тримаємося з дня на день, і це єдине, в принципі, що ми можемо робити. Донати, підтримка один одного, обирати себе в будь-якому разі, йти своїм шляхом, як для вас найкраще. І тільки так ми можемо, обираючи себе, обирати і нас усіх разом, і нашу країну, і підтримувати, і бути разом, бути поряд один для одного. Насправді я прихворіла ще останні пару днів, якось такий важкий стан, і особисто в мене, я не знаю, як у вас, тобто десь у 10-5 людей, які подивляться це відео, але завжди
такий одразу ще ментально поганий стан, коли я навіть трошки прихворію. Я подумала, що прогулятися, приготувати щось це такий теж класний спосіб трошки заспокоїтися і прогулятися. Погода класна, тому після тих дощових днів, які зробили мій стан не дуже, треба хоча б якось використати сонечко. Плюс у мене місяць в Овні, а коли місяць в Овні, то це якби, щоб покращити свій емоційний стан, внутрішній стан, активність це якби така прям плюс. Якщо у вогняній стихії у вас місяць, це прям дуже важливо. Важливо бути активним, не засиджуватися, бо от коли сидиш, особливо, от я з собою слідкую, коли сидиш, якась стагнація, то і ментально починаєш, використовуєш цю енергію ментально і використовуєш її зазвичай негативно, якщо в тебе початково негативний стан. Тому, коли я вже починаю вже щось таке відчувати, то треба якось рухатися, діяти. Тому ось зараз ще з собою на прогулянку. І я думаю, що сьогодні вже я закінчу ці всі кліпс цього влогу. Але поки що враження круті. Мені дуже подобається знімати, я не знаю, куди це приведе. We'll see.